Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас середа, 19 червня, 9:07 на годиннику. Тільки виїхав через окружну шурувати на місто. Машина не дозарядилася, знову пише 238 км, я можу проїхати. Я всі щочки позбивав, все позбивав. І прикиньте, є замовлення, короче, з стрижавки з садової 16 на генерала Арабєя. Пише до подачі 13 минут, хоча 0,5 було, короче, 0,5 подача. Чесно, це може бути якийсь знайомий, тому що я, типу, живу десь тут поблизу. Це точно не мій постійний клієнт, це десь на повороті, тут бачите. Ну, прикольно, що не пустим я поїду, а з пасажиром за 200 з копійками гривень. Да, сума невелика, але все ж таки, блін, чуєте, 208 гривень. Приколдес. Зустрівся з підписником, з товаришем, взяв в нього зарядку на 32 ампера. Він каже, що з обичної зарядки 32 ампера не буде видаватися, я не знаю навіть що, як. Ну, коротше, це все протестую. Но головний прикол цієї зарядки в тому, що в неї є всередині цього блока пам'ять. І, типу, коли ти виставив, наприклад, там йде теж настройка від 8, 8, 10, 13, 25, ні, 16, 25 і 32. І коли ти виставляєш 16, або 25, або 32, і світ вирубається, то цей блок рулить тим, пацки, що він оставляє настройку 32 або 16, яку ти там виставив перед цим, і не збиває її на 8 ампер, так як в рідній зарядці моїй. Тобто, я не знаю, розказував вам чи не розказував, вчора я приїхав додому, виходить, десь без 15-12, і поставив машину на зарядку. І в 12 часов виключили світ. І я розумію, що він включиться в 2. Я беру, як дурачок, ставлю на 2 часа будильник. І потім, коротше, вже після того, як я заснув, мене цей будильник будить. Я як зомбак шурую, коротше, до цієї зарядки, щоб її перещолкнути, поняли? Тому що я приходжу, а там 8 ампер, хоча я ставив 16 ампер. А при 8 амперах вона буде заряджатися мені 30 часов до повного. Тобто... Я встаю, йду, короче, я не пам'ятаю навіть, як я прийшов. Я пам'ятаю, що я просто зимню куртку вдів і так і в трусах пошурував, короче. Через всю вулицю. Ну, типа там через 4 хати від мене. Прийшов, відкрив цей. Ну, типа, витягнув з машини, настроїв на блокові 16 ампер заново і встромив машину. І пішов, короче, як зомбак обратно спати. А якщо б ще виключили б ще через часа 2 там, чи через 4, все, тупо, грубо говоря, в мене була б така медлена зарядка, коротше. І мені це не дуже сильно підходить. Через то, коротше, я вспомнив, що мені товариш говорив, що в нього є така зарядка, по-перше, з пам'яттю, по-друге, мощніша. Так що, в принципі, я на любих умовах, так як я вчора говорив, готовий її в нього, типу, якісь кошти йому давати за оренду цей заряд. По суті, я з ним домовився, я йому, короче, дав 300 гривень. Це типу на послідуючих 2 неділі оренди цієї зарядки. Я всі умови, короче, провірю, типу, в тому плані, чи вона дійсно виключається, но я вам так розкажу зараз, як ми. Він хотів показати, як вона, типу, взагалі переключається, там, як вона включається, які там настройки, який в неї інтерфейс цієї зарядки. І ми були біля сніжинки. І ми заходимо, коротше, якась там чистка подушок чи що, щось таке. Магазинчик, типу, щоб розетку попросити, коротше, і щоб, ну, провірити. Коротше, там якась жіночка каже: ні, ми не дамо вам розетку, бо в нас ну, дитина в коляскі. Думаю, що, до чого тут дитина в коляскі? А ми, виходить, аж зайшли, поняли, типу, з такими грубими здоровими проводами, якийсь блок, типу, вона подивилася на це, думаєш, це якийсь сварочний апарат, короче.
І типа, ні, ми вам не дамо. Ну, жінки, знаєте, типа, вони такі лякливі в цьому плані. Заходимо в слідуючий, там якась хімчистка просто. Я до жіночки кажу, вибачаюсь, можна типа розеткою використовуватися? Я бачу, у вас тут от висить на стіні просто удлінитель і цей. А там кофе якесь підключене. Вона каже, в принципі можна, але типу, мені треба спитати, короче, в начальство. І вона пішла десь, короче, питати начальство. Виходить чувак з перепуганими глазами, дивиться на цю зарядку. Ми йому питаємося об'яснити, що ми просто, типу, підключимося до розетки і все. Він каже, ні, хлопці, там, короче, це не моє, це чувак якийсь там, який це кофе ставить, короче, орендує. Там на цій на кофемашині є номер телефона, короче, дзвоніть, договорюйтесь. Якщо він вам типа розрішить, бо він платить за світло, то типа цей, то ви собі зарядитесь. Ну, не зарядитесь, а попробуєте, типа. Ми такі, блядь, ну, тут же типа просто на секунду нажати три кнопки. Він: "Не, дзвоніть і все", і пішов. Короче, ми вийшли з цієї фігні, роздивилися вокруг, нема ніяких типа таких підприємств, якихось офісів, щоб типа включити елементарно на цих 5 секунд цю зарядку. Я кажу до Вови, кажу: "Чуєш, а ну пішли". І ми пішли, короче, обратно в цей, як він називається? Так, а ну куди це мені надо? Шершова 16. А куди? Що? Давайте спочатку в двір проїдемо. Виходить, ми пішли, короче, до цього кофе-автомата. Я взяв вилку і просто підключив її вилку. І ми перевірили собі, протестували, ніхто не кіпішував, все було чітко. По-перше, жіночка, в якої ми питали, зняла з себе відповідальність, позвала начальника свого. Начальник з офіса вибіг, зняв з себе відповідальність, сказав: "Дзвоніть, якщо розрішати, то включите". А ми що? А ми, типа, короче, подуплили 3 минути на вулиці, типа, як будто ми набрали, короче, і все, і тупо, ми нічого не набрали нікого, але, по суті, зробили відомість, що ми, типа, набрали і нам розрішили. Тобто ми без проблем собі просто покерфейс включили, короче, включилися в цю розетку, собі перевірили, що нам треба було, і все. Десь от така історія, короче. Десь тут вже мають бути мої пасажири, по ідеї. Но краще всього буде, звісно, їх набрати. І все, він... І він тільки включив в цю зарядку, виходить, в цю розетку цю зарядку, і воно йому показало сразу же 32 ампера. Тобто предыдущі настройки, якими він заряджався, воно їх показало. Поняли, в чому прикол? Тобто воно не збилося до 0,8 при слідуючому включенні в розетку. Тобто це імітує те, що типу, як будто світ виключався. А були настройки 32 ампера, тобто те, що якраз я шукав і те, що мені якраз треба. Ну і договорилися ми за п'ятихатку в місяць. 300 гривень за перших 2 неділі я їм дав. Да, доброго дня. Добрий день. А підскажіть, це в двір заїжджати чи якось там з дороги? А в двір можете заїхати. А я вже тут, можете виходити. Або біля пошти, в дворі? Так, да, в дворі. Ти таке, пацк, зараз я приїду в стрижовку, бо ми взяли замовлення в сальник, я вам не говорив, да? За 367 гривень, 22 кілометра, по комфорту, представляєте, по комфорту. Да-да, ліфт проходить в уклоні по комфорту 11-го року. Ну, бо тому що він дійсно комфортний, тут просто німеє на місці. Кондей працює, все чотненько, мігесненька машинка, хороша тихенька. Чом би ні. Я думав, що через те, що рік такий, вона не пройде в комфорт, але пройшла. Ти так, вдома буду, покажу, як заряджається, скільки приймає, чи гріється, чи не гріється провод і так далі. Це трошечки, звісно, мене насторожує той момент, що вона каже, зараз, каже, почекайте минут 5-10, я зараз приведу жінку. І, типа, поїдемо, короче, назад. У Вінницю, типа в лікарню, короче. Надіюсь, що воно так і буде, пацик. Бо якщо ні, то це буде трешняк, що я сюди заїхав, цей сальник десь по підколі, і, короче, якісь їхали ми. І вона мені ні грама не залишила цього, типа, завдатку. Ну, де мені наукою, якщо вона не прийде,
Такого в мене ще не було ні разу. Ну, 5-10 минут, номер телефона, в принципі, і все є. Плюс уклон, якщо що, компенсує, надіюсь, не виход. Ну, типу, не то, що не виход, а, типу, поїздку. А з другої сторони, вона визвала комфорт. Типа, якщо вже кидати водія на гроші, то вже по повній, типа, не на стандарті їхати, а на комфорті. Все одно ж бабок, типа, не дасиш. Ну, знаєте, такі мислі в мене крутилися в голові, коротше, не знаю, наскільки це буде правдою. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Продам мед, кстати. Інтеграція, бачите. Ладно, ждемо. Вона йде, пацк. А це означає, що мене не кинув. І це є хороший знак. Що це вона сама йде, непонятно чого. Ну, я зато протер всі вікна. І, в принципі, я довго чекав. Десь так, як вона говорила, минут 5-10. Вона щось сама йде. Що, куди? На запад. Щось не зросло? Так. Я завтикав би, але не завтикав. Що, коротше, в мене сьогодні масаж, пацики. Давно я не ходив туди, десь недільки три. Був щось, коротше, перенесли на неділю. Мав би бути в понеділок, але... Получилось, що мені сказали, що аж на следующий тиждень, в середу. І от сьогодні середа. І виходить, я завтикав би, якби я не сповнив. І набрав віднову, кажу, а коли в мене сьогодні масаж? Вона каже, в 3 часа дня. І ще каже, є віконечко в час дня. А зараз 12.15. І я такий, о, кажу, давайте в цей, в час, щоб не ждати, оце, коротше, не дуплити. І зараз взяв замовлення на Соборну з залізничного вокзалу. По лайту, пацики, я думаю, а що таке, думаю, а чо вчора був 70 гривень була мінімалка, а сьогодні 67 в уклоні, поняли? І ще й 3 кілометри, я думаю, що таке, що таке, а це, оказується, коротше, лайт включили в Вінниці. Блін, от я був би довольний, якби Ланоса взяли в лайт, але Ланоса не беруть в лайт. Я провіряв, типу, я ставив тут Део Ланос, типу, його не беруть, коротше, в лайт. Ну, нічого страшного, в принципі. Ну, біда в тому, що взагалі появився цей вид. Типу, він на 3 гривні дешевший, мінімалкою. Ну, блін, не знаю. Ну, люди просто привикли оцей економ визивати. І щоб не сидіти, щоб було більше замовлень і так далі, приходиться його, коротше, возити цей лайт. Тобто це виходить... Навіть якщо я вас зараз буду закликати, що виключайте, пацани, лайт, ну ви ж все одно його не виключите. Ви все одно будете його возити. Так що, возимо потихеньку, що нам дають, що ми можемо возити. Якось так. Вийшов з масажа, такий розморений, ще, коротше, здержувався, щоб не заснути там. Ну, кайфанув, тому що трапеція вся була спазмірована, і нижні пучки, і середні, і верхні особливо, капець, а ще. Він тупо поясничку помасірував. То, ну так, типа, знаєте. А пішов далі по трапеції, просто треш, звісно, такий кайф. Ну, типу, хто знає, той знає, коли якісь спазмовані м'язи, ти починаєш масирувати їх, і така, типу, приятна боль. Так, що хотів сказати, що поїдемо ми на Келицьку у таксу і купимо ще один такий тримач. От сюди, поняв? Я думаю, що буде прикольно. По-перше, телефон буде обвіватися постійно
кондьорчиком не буде грітися. Ну він так-то взагалі не гріється. Типу. Ну тут він буде, типу, йому буде краще тут. Буде естетичніше і щось може включати на ньому, типу, переключати. Коротше, кайфовіше буде. І щось подивимося для GoProхи, щоб сюди можна було її ложити. З голови, типу, зняв собі і сюди щось присобачити. Якусь, чи це буде держатель, чи це якась хрень. Непонятно буде, поки не знаю. Буде видно. Ну, підемо в таксу після цього замовлення і подивимося. Це якраз на Келицьку я взяв спеціально, щоб туди переміститися. Коротше, висадив пацака, у нього теж лів. І він щось всю дорогу, коротше, по телефону говорив, а потім подивився сюди, от там, де йолочки оці, поняли? І він каже, в смислі, каже, в тебе всі йолочки, каже, вистроєні. Я кажу, а що це взагалі значить? Він каже, ну, типу, то, що ти економічно їздиш. Я кажу, блін, типу, не знаю, що я хіба з кондьором, кажу, може бути економічна їзда? Він такий, та я ж теж, каже, про це говорю, типу. І я там на світлофор, типу, щоб встигнути, ускорявся пару раз, коротше. І він, типу, ну, побачив, що стиль їзди не дуже такий і дєдовський, знаєте, типу. І каже, а як це так, типу, йолочки всі, каже. Я кажу, ну все, треба, значить, уроки якісь давати, як на ліфі їздити економічно з кондьором і з всією фігньою. Ну, по суті, пацки, да, ну дивіться. 240 мені писало, що я можу проїхати, коли я зняв її зарядки. Тобто, ну, не до кінця зарядилася, бо обично пише 303, десь там 315. Я поїхав в Сальник, назад. В Стрижавку ж, виходить, ну, з Стрижавки. І по городу покатався. І це все з кондієм, взагалі на секундочку даже не виключав його. І виходить, мені пише, що я ще можу проїхати 101, і я вже 105 проїхав. Ну, все, обращайтесь. Це я не включав еко взагалі. Може, просто він не шарить, що еко не треба включати. Бо якби мені Міша, власник, не сказав, що не включається еко, типу, катайся на драйві, що так більше проїдеш. Та я б так і зараз би тошнив би в цих бляхопробках, в цій їзді на еко так і. Серйозно кажу, я б думав би, що еко рулить. А еко на самом ділі, типу, ніхіра не рулить. По-перше, у відчутті машини еко просто як кусок гімна. Ну, хіба що там десь, якщо плентатись в пробці, то ще можна якось. І то я взагалі не включаю еко. Там случайно, може, включу, то бігом на де переключаю. Ну, реально. Ну, коротше. Я приїхав був. Блін, а він мені дав грошей ще? Вроді би, да. Ще двадцятку дав. Тобто 7 гривень чаю. І всі, звісно, такі, знаєте, типу, о, як у вас хорошо, о, як у вас хорошо, заходять в машину, коли. Я такий думаю, ну да, в принципі. Бо я був вийшов водички набрати, а зараз на цьому, на. Коротше, 87 по Фаренгейту, це десь 30-тник має бути, ну 29. Сьогодні прям дуже жарко, по сравненню з тими днями, що були перед цим. Ну, і типа, в мене зараз на 3 вентиль. І я, до речі, роздуплився, як зробити, щоб було комфортно в машині і не дуло нікуди тобі, ні в яку частину тіла, бо якось я так був настроїв. Оцей дефлектор поставив, типа, вниз. А він, коротше, вдарявся, поток воздуха холодного вдарявся в телефон і потім уходив мені, коротше, на коліно. Поняли? І так покататися цілий день. Можна, коротше, потім сустав, типа, виплюнути, бляй. І, коротше, виходить, я зробив наоборот. Все доверху. Абсолютно все. Всі, коротше, дефлектори доверху. Поставив, ну, троєчку, щоб воно шуміло, бо зараз дійсно, типа, жарко на вулиці. І я вам скажу, що такий спосіб прям нічого. І в ноги ти не мерзнеш, і в лице тобі і нікуди не дує, і виходить холодний воздух наверх, потім він опускається донизу, коротше, і кайф. Оце реально лайфхак, хто не шарив, як настроїти собі, то от настраюйте так. Бо на вікно коли, то це таке собі. Вікно це телефони не охлаждаються. А тут зараз телефон один охлаждається, я зараз ще сюди другий вчіплю.
буде і другий охлаждатися. І все, і кайф. І пацки, ще одне. Ліф все-таки по сравненню з Фабією по розходу топлива з кондьором, це небо і земля. От мені кажеться, Фабія хавала би десятку газа. Це проїжджаючи 200 кілометрів, я влипав би на 500 гривень по топливу. Це ще в хорошому случаї. Причому вона не їхала би взагалі. А цей із кондьором і їде, коротше, і хорошо холодить, і за 200 кілометрів тільки 100 там з копійками гривень. І з копійками я говорю не про 150 там, чи про 170, а іменно реально з копійками, тобто 110-120 на 100 кілометрів. І виходить, що 400 гривень від оренди просто, типа, мінус, а не 300. І виходить, що ліфа я орендую за 300. Ну, тобто, ви поняли, коротше. Різниця палива і 300 гривень. Отак от, типа, скажімо так. 300 гривень день доплачую за коробку-автомат, за повишений комфорт і за катанину супер дешево, практично на халяву, по своїм ділам. Отак от скажемо. Бо получити динаміку якогось TSI-ного бензинового мотора за такі гроші ти мало де зможеш отримати. Дивіться, всі йолочки в натурі. Це капець, звісно. І вчора ж знімав цю. Може, це коли я їхав. Але що ж, я за город я їхав, теж їхав 80 приблизно. Не знаю навіть, коротше, в чому прикол. Як можна ці йолочки збити, щоб начати значало. Столкнувся Міша з такою історією, що нема цієї помпи ніде нової, типу, щоб навіть заказати в інтернеті. Бушна стоїть від 1000 до 2. Типу, це капець. Я дзвоню на Ватутіна в автомагазин. Альберт там вроді би трубку взяв чи що. Питаю в нього, що там, типа, по цій помпі новій. Він каже, бля, де там взагалі та помпа, типа, що це за помпа на ліфі, ще й першого покоління. Я кажу, ну десь там є. І виходить, він каже, ну в наявності то точно немає, але напиши мені в Viber, каже, я попробую десь заказати. То я, коротше, звів Мішу з ним. Що він десь там йому написав, як вони домовилися, то я не знаю. Ну, оказується, бачите, от ліф вроді би проблем немає по там ходовці, по цій всій фігні, по запчастинам, а от таку специфічну штуку, як іменно яка є тільки в ліфі, то трошки бачите проблема по суті. Ладно, йдемо, короче, за держателем. Жаріще, просто треш, якщо чесно. Взагалі капець, після кондея ще виходиш і ще в ахуї. Можна отакий тримач? А флешку можна купити?
І ще аж 39 там такий є барафон. Mm-hmm. За 180 строй. Mm-hmm. Да. Да. Карта. У вас только вот это, да, на 64. Ешь адаптер. На 64, да? 294. 999. А Кингстон сколько стоит? 18. Хорошо. Все, дякую. Вже цих тримачів, короче, пацки. Мільйон. Хоча завтра можна було б забрати з Фабії тримач. Оцей такий, по суті. Ну, заберу, десь може ще буде в мене тримач такий магнітний. В другому місці. Блять! Та що це таке? Чуєш? Можна навернутися гарно. Так, зараз будемо щось хімічити, блін. Не знаю, 300 гривень потратив на цю всю фігню. Борафон. Це, з цим то понятно. Я вже знаю, як він і що він. Це супер класний тримач. Він, його можна і дешевше купити. Ну це, розумієте, його заказувати. Оце доставка туди-сюди. Він на розетці вроді би сотню стоїть. А на якомусь ще сайті я бачив, то здається ще дешевше. Там щось 89 чи що. Ну, опять же, ти підеш на нову пошту і забереш його, блядь, за 200 він тобі получиться, чи 180. От таку, типу, салфеточкою протрем. Я не говорю, що я там супер обезжирю його, але воно оце тримається, значить і це буде триматися. Ну, давай, знімайся. Просто самий топовий, короче, держатель. Лучшої системи немає. Ну, самі подивіться, реально. Під чехол ложиш магнітик. Не магнітик, а цей. Застіночку. І просто кайф. Багато хто пише в коментарях, який цей. Ну, вон. H29 барафон. Цей H39. Теж барафон. Ну, я ще того не знаю. Зараз ми побачимо, що він і як він. Так. Тут все, в принципі, нормально. Клеїмо якось, я думаю, тако. Оп. І все. Все, що ще треба? Кайфово. Не терчить, нічого не болтається, не вібрірує. Телефон мій, оп. І оп. Все. Пацик, він охлаждається з дефлектора. Все тупо, просто бомба-ракета. Хочеш так, блін. Ну просто, ну скажіть, що це не кайф. А не оті, які чіпляються на стекло, дріб'яжать, вібрірують, то дирку витирають вам, короче, в панелі, блін. Ну, це реально об'єктивщина, короче. Все. Ці всі дриги. Ну, в мене вже цих пластинок. Хоч жопою жуй, короче. Так що я особо їх збирати не буду, оце все мусор. Ладно, давайте чек ще поки сохраним. А остальне все, в принципі, в мусор. Це ще сюди. О, хлібчики, я нічого після вчорашнього дня. З зернами. Так, давайте поки що акуратно це все розкриємо.
Розпаковка. Дальше матюк, говорити не буду. Ну, давай. А, чекайте, ще отут скотч якийсь є. Ну, йошкін кот. Ну? Та ж зараз, якщо щось не підійде, чек то в мене є, але... По-зверському відкрита коробка, мені скажуть, чуєш, дядя, іди гуляй, типу. Часи ще я здав. Десь в течені 14 днів мають мені на карту повернутися гроші. Ну реально, блін, заявлено 2 часа зарядка і 5 днів ходити. Заряджав, короче, всю ніч, блін. Не зарядив навіть до 100, 50% тільки зарядилось. Проходив десь годинки 4, короче, вони повністю сіли. Блядь. Нормальні, короче. Кажу, давайте. З такими ТТХ вони мені не нужні. Офіційна версія не підійшла. Не підійшли технічні характеристики. А там хай думають. Все. Ого, нічого собі. Прям диви, чуш. Анфакінг натуральний. Блін, а що ж тут так заморочилися? Ще прям дивиться, я перший раз таке бачу. Оу, щет. А що це ще таке, чуєте? А, це присоска. Блін, ця еко-пленочка така прикольна. Так, сразу же потім провіримо. Це що таке? Це типа, ага, понятно. Ну все, типа китайська хрень, короче, але мені по суті треба буде просто сюди раз зажати. Не раз зажати, а щось таке тут ще підмотати треба буде, щоб типа. Ну короче, щось зараз придумаємо, якщо придумаємо. Так, а тут що? Тут, в принципі, теж все понятно. Присоска липка, тобто на панель, я думаю, можна буде її вчепити. Хоча, може, не знаю, короче. Зараз подумаємо, як його краще ліпити. Що тут рухається взагалі? А що не рухається, значить. Угу, отак. Потім зажимати треба буде. Ця хрень у нас як рухається? Ага, просто вильот. І все, по суті. А потім як? Угу. А потім як хочеш. Чекайте. Це, типа, отак от. Потім отак от. Нічого собі, а це як його сюди засунути? Прикольно, є шанс, що лопне. Тупо. На першому одіванні. Так, вроді би на різьбу хорошо попало. Да. Так, які в нас варіанти кріплення? Взагалі, по суті, воно має бути як? Отак от якось. Значить, на вікно. Отак от, типу. Отак от. І що потім я зроблю? Ну, GoPro-ха так... Ні, мені треба оцю платформу використовувати, типу, як отак от, щоб вона стояла, а не отак от. Тобто, як ми можемо його використовувати отак от? Тоді... Бляха, оце печально трошки, звісно, що воно таке довге. Значить, прийдеться нам ліпити його. Отак прикольно було б, взагалі кайф. Десь отут от є неіспользована зона на цьому, на екрані. Ну, це так не буде, звісно, воно. Треба буде все-таки його тут кріпити. Ох, воно довге, звісно. Це печально, слухайте. Може ще нічого не вийдеться. А якщо отак от якось... Ну, цей гачечок мені подобається. Може, це треба GoPro-ху знімати. Давайте я зніму, подумаю, а потім вже вам покажу. Все, пацки, тест. Прийшлось трошки наламати дров, але я все зробив, виходить. Там залапав трошки, ну нічого, зараз протрем. Коротше, дивіться, отак воно все виглядає. Тут воно все чотенько крепиться, кріпиться. Тут воно все гарно. Оця вся фігня двигається. Отут я відламав, щоб його не було видно. Тепер я можу знімати, виходить,
Вообще прям и вперед, и салон назад, и на голові, короче, все, все тупо, що можу знімати, всі ракурси, короче, всі буду знімати. От дивіться, як виглядає це. Я просто беру GoPro-ху, знімаю з голови і по-бистрому ложу її, щоб йшла зйомка вперед. Оп, все, вона знімає вперед. Не знаю, наскільки звук хорошо пише, но вперед знімає. Потім треба назад знімати. Я собі просто беру і знімаю з цього кріплення і ложу так, щоб вона знімала типа салон. Мене повністю видно, всіх ззаді, спереді, типа все. І вона при цьому чітко сидить на цьому, на посадочному місці. Треба зняти звідти на голову, оп собі, на голову надів. І, короче, і собі вона вже на голові. Кепку зверху, і все чітенько. Ну і тут все теж гарно. Короче, потихеньку ми це все облагородили. В принципі, ціна 300 гривень за це все, зато удобно. Оця фігня, вона буде переносна, десь в якусь чужу машину зайти, GoPro-ху вдіти, там якесь інтерв'ю взяти, воно, короче, буде, воно на стекло ліпиться без всяких липких цих, хорошо держить. Це буде просто собі чекати на свою участь. Так. Ну, а це все мусор, в принципі. Все, продовжуємо працювати. Де наш уклончик? Поки там ефір розженеться, то ми занесемо, короче, оцю тряпку і оцього. Давайте сразу ланцюг підрубимо. Опа! Блін, коробку не викину. О, щось прийде, покажу. Практично одразу прийшло нам замовлення по уклончику з космонавтів Макдональдс на Хмельницьке шосе. КОВ 1.21. Не знаю, чи нас правильно виведе навігатор по цих дворах. Ну, в принципі, мені подобається. О, бачите, як виходить? А як? Ага, кнопку нажати. Понятно. Зараз затестуємо, як працює оця хрень на прикладі оцього замовлення. Значить, під'їжджати ми будемо ось так. Потім, коли ближче до пасажира будемо під'їжджати, приблизно десь на такому розстоянні, там 100 метрів від них, будемо знімати. А потім, коли ми побачимо пасажира, який рухається в машину, будемо пересувати його на другу сторону. Ось так. Це може, типу, бути геморройно у монтажі, але круто передає атмосферу праці і так далі. Хорошо. Я нажав, що я на місці. Ми чекаємо пасажира чи пасажирку. Дар'я написано. І їдемо. І то цю пладу дали безплатно тільки через то, тому що А так взагалі ці пакети. Відвіз дівчат, вернувся в місто. І взяв замовлення по уклончику з 600-річчя на партизанську стрижовку. 10 за 190. Ну, маленький ковчик є,
все як положено. Це взяв я руками, коротше, цей заказ. Поїду, відпочину трошки, там щось Света теж цей проголодалася на роботі, сидить. Зараз візьму щось цей. Щось може приготую, чи може якусь там, не знаю, щось таке куплю, коротше, цей. Посидимо, пообідаємо і трошечки ще посижу. Це весь час, я надіюсь, світло вдома є, підзарядиться автівка, бо зараз 80 пробіга осталось. І на вечір, десь після 7, я думаю, можна буде ще раз виїхати вечірком потаксувати. А тим часом ми наближаємося до перехрестя 603-ча Келицька, на якому зробили чотеньку фігню, коли включається зелений, в тебе десь в запасі ще є секунд 7-8, а то й 10, щоб повернути наліво, без всяких там пропусканій, стрічки і так далі. Це чітко, звісно, зробили, прям супер класно. Чого так раніше не могли зробити, я навіть не знаю. Бачите, тупо стоять, не їдуть. Бомба ракета, звісно. Трошки камера відхилюється доверху. Щось треба з цим зробити, не знаю навіть що. Ну, в принципі, знаю що, але побачимо. Десь наша пасажирка, мабуть, возле входу в KFC. Чи пасажир? Є он до якийсь чел? А, Руслан. Давай йди, Руслан. Стоїш там. Таке от замовлення взяв з Сосонки, виїхав з Стрижівки, думаю, зараз поїду на Келицьку, трошки попрацюю і повернуся з замовленням в Стрижівку. Але висвітився в ефірі от такий заказик, я не знаю, чого я на нього пригнув, з річпарка на Якушинці за 300, там з копійками гривень, коротше, зараз кажу, скільки точно, 329. Ну, може ця сума в 329 мене, типа, загрила, і я, коротше, зразу вже кинувся. Може, слово «сосонка» мені показалось, типа, привабливим в цьому плані, що це, типа, як в Стрижівці. Але як би воно не було, пацки, з Стрижівки в Сосонку їхати 10 кілометрів. Потім з Сосонки в Стрижівку ще 10, це вже 20. І потім Стрижівки в Якушинці, хай ще 15, це вже виходить 35. 35 км за 330 гривень. Ну, за счет того, що це електротяга, мені, в принципі, на цей маршрут пофіг, по газу, там, по бензину, бо це копійки, реально копійки. Пробував зарядити машинку, коли я приїхав поставити на зарядку. Трошки вона постояла, буквально часик, і потім в 6 годин вечора вирубили світ і в 8 включили. Я думав, що десь в 8 часов виїхати, але, блін, що ж там тої зарядки побуло, коротше, один час там чи півтора. Тобто, ніхіра вона практично не зарядилася, там писало щось 90 км ходу залишалося. То я вже з 8 до пів 10 оставив її ще на зарядку. Хоча б трошечки вона ще підзарядилася там на 4 з лишнім кіловата за цей час. І хоча б 124 показує. Ну от зараз проїду все по трасі. Потім пару, може, замовлень в самій Вінниці. І потім вже прийдеться шукати десь після 11 години вечора щось на Стрижівку. Я думаю, що гривень хоча б 600-700 чистяком, пацани, ми положимо в кишеню. Я не знаю, що було в першу половину дня.
Там треба буде подивитися. В відосі я, в принципі, не робив підрахунки. Треба буде ще окремий кусочок відоса зняти з підрахунками першої половини дня. Да. Но для себе я не можу вспомнити, який там був цей, яка там була каса. Завтикав трошки вход, трошки далі. Річпарк. Це десь в позапрошлому чи прошлому році відкрилася така хрень з басейнами, походу, з цією фігньою. Треба заїжджати чи ні, я навіть не знаю. Да, навірно. Вхід, виходить, тут. Добро. Добро. Такі сонце, бля, кожа видихає, ні? А? Наверно, чорна кожа літом це, блядь, хуже, чим ця тряпка. Ні, ну ніхай це таке приятне сонце. Ну, це типа велюр, да, виходить? Відвіз пацанів, 350 гривень отримав, це в нас перше замовлення. Значить, їхав я з Сосунки в Стрижівку і рішив, думаю, з Стрижівки на Якушинці, що в мене вийде, якщо я буду їхати на круїз-контролі. Я включив на круїзі швидкість 70, ну приблизно 69-70. І, коротше, всю окружну, всі ці підйоми, всі ці спуски, коротше, я проїхав на круїзі. І що ми бачимо? Значить, я в Стрижівці стартанув круїз, в мене було, запас ходу писало 115. Проїхав я по факту, бо я збив звідти. Проїхав я по факту 17, рахуйте 18 км. Давайте так, для простоти розрахунків, тут зробимо 80, а тут 20. Просто троєчку перекинемо туди. І це буде означати, що 15 кілометрів десь просралося. А якщо так брати, то в принципі майже половина. Хтось каже, круїз хаває на себе. Ну, тут я согласний, може і хаває. Бо реально, якби я їхав на педальку, тиснув під горку. Ну, типа, як сказати, він цей круїз трошки тупить в тому плані, що він з горки дуже багато тормозить. Поняли? От він тримає 70 і цим самим він, типа, включає рекуперацію торможенням. Вмісто того, щоб плавно з горки набрати якихось там близько 100 км в годину без напряга, а потім на остатку інерції вискакувати на підйом, і собі так і далі їхати 70 на підйом, то він, коротше, включає рекуперацію, типа, із-за того, що він, ну, типа, їде з горки, і йому не можна перевищувати швидкість більше, ніж 70, поняли? Він включає маленьку рекуперацію, рекуперації недостатньо, із-за того ми тіряємо, коротше, получається, на цих підйомах і спусках лишню енергію. Ну, мені так здається, якось так воно, можливо, і працює. Тобто, якби я їхав педалькою, я проїхав би більше, ну, типу, з меншим розходом, того, що я би на спусках медленно набирав би ходу більше 100 кілометрів, наприклад, там 105, і потім за счет інерції долав би підйом, як мінімум, поки швидкість падає там до 70, то я б набирав би по інерції гарно. Ну, це треба провірити. Реально раз поїхати на круїзі, раз на педальки, раз на круїзі на еко і раз на еко на педальки. І провірити, як воно і що воно. Ну, я думаю, ми ще не раз по окружній в місто будемо добиратися. Так що, в принципі, сьогодні ми... Так, круїз можна виключити. Сьогодні ми... Що ми?
нас взагалі-то не так багато часу, зараз 22.32, ми взяли замовлення з Стельмаха по економу, десь, по-моєму, за 100 гривень в район Поділля-Сіті, десь, коротше, в той район. Ну, непогано, непогано, що ж можу сказати. Будемо там, та й включимося, певно. Бо тут ще до пасажира хірачити і хірачити. Включимося, маю на увазі, біля пасажира десь. Завтикав пацки щось записувати, коротше, мав під'їхати до пасажира, включити камеру, але щось завтикав. Підвіз його туди, потім, коротше, ще один заказик взяв і приїхав на старий город за 94, ну, типа там була знижечка і 104 получилося. Значить, тут ми завершуємо поїздки, а тут ми взяли, виходить, чекайте, трошки меншу яркість зроблю. Тут ми взяли ось таке замовлення з Олександра якогось там. З невеличким ковчиком. Прям під'їзд один, нічого собі. На Дмитра Михайловського. Це, коротше, п'ятничани. Ну, це прям, щоб ви розуміли, в такий час з старого города в центр це дуже рідко. Скоріше, навпаки, завжди. З центра на старий город. І на секундочку, зараз у нас вже 23.04, тобто ми зараз з цим замовленням їдемо в центр і потім бігесенько всі антенки на стрижавку і молимося, щоб щось прийшло. Бо після половини я не собираюся, типа, залишатися в місті, треба до 12 вже спетляти. До пів 12 вже желательно спетляти. Тобто ми навіть чекати не будемо. Ну, подивимося, коротше, одним словом. Так, де це? Направо, потім наліво і прямо, я поняв. Головне тепер, щоб люди повиходили. Бо ж обично ввечері це ж такі, типу, посиділочні оці люди, які дуже тугі на виход, виходить. Хтось на коня п'є, хтось там взувається півчаса, хтось не може знайти телефон, коротше, і оце таке починається. Понімаючі люди, звісно, виходять зразу. І, по-моєму, це одні із них. Да, дивіться. Странно. Добрий вечір, щасливо. Добрий вечір. Сравнительно, да? Ножки вниз, ніжки вниз, давай так. Опа, подвигайся. Спокойной ночи, пока. Пока. Спасибо, что приехали. Да, спасибо тебе тоже. Знову всі ёлочки, друзі. Ну, 40 км приїхали, 55 ще можна проїхати на драйві чисто. Ну, з дому виїжджав, писало, що 140, взагалі, то я міг би проїхати. Ну, по факту, поїздка в Сосенку трошки підкосила. Бачите, якби по місту, то так, може, воно і було би. А так не получилося. Так, взяв замовлення я по уклончику з блока на Київську, це в бік Стрижавки, це щоб уже уїхати додому. 136 гривень за 5 км. Я думаю, лучше синиця в руках, чим журавель в небі, чи як там. Так що, беремо на Київську і їдемо. Добрий вечір. Добрий вечір.
що, нічого не буде на стрижавку? Та ну нафіг. 23.37. Водоканал. Болт. 838. Ці, як вони? Уклон. Все, короче, всі антенки настроєні, блін, на поїздку в стрижавку. І нічого. Представте собі. Я не вірю, я просто відмовляюсь вірити. І нікого на водоканалі немає, щоб хоча б якусь, може, підсадку взяти. Ну, все, походу. Так і поїдемо пустенькими. Бо якщо зараз кине назад, типа десь 3-2 кілометри, то там все буде залежати від того, наскільки швидко вийдуть люди. І я буду, певно, запізнюватися. Це що вони роблять? Ну, це все. Це все. Ну що ж, підрахуємо тоді, що у нас вийшло за день, бо тому що за... Так, тут вийдемо. Підрахуємо, що вийшло за день, бо скоріше за все, це все-таки буде одне відео. Немає його чи розбивати на частини. Так що зараз все бистренько предварительно підрахуємо і включимося. Що можу сказати, пацки, однозначно, то в принципі того ліфа, який би був би на 130 кілометрів, ну, я думаю, в принципі, якби він був би свій, знаєте, то його би, в принципі, можна було б сказати, що буде достатньо. Ну, тако, просто виїхати періодично пару раз на день. Я ж виїжджав, мені писало 130 там чи що. В Сосонку, з Сосонки, по місту. І от зараз в Стрижавку, і мені пише 53. Тобто, по суті, я проїхав 50, 49,7. За 2 години. Ну так. Да. Зараз 41 минута 12-го, а в 40 десь приблизно 5 минут 10-го я виїхав. На жаль, я не можу порахувати, що я заробив за цих 2 години. Бо це зараз буде каша. Хоча, в принципі, я чого не можу. Давайте порахуємо, чого ні. Поки собі медленно їдемо. Архів. Восьмерки. 23.00. Значить, 137 гривень. 137 плюс. Річ парк. 350. 350. Дальше. Тут вже немає нічого. Болт. Трошки покатав я по болту навіть сьогодні ввечері. 104 і 106. Да, 104 і 106. Плюс 104, плюс 106. І уклон. Уклон теж був. Не пам'ятаю, як дивитися поїздки на уклоні. Здається, треба зайти... Куди це треба зайти? Статистика, певно. Ні, не статистика. Блін, от вбити не. Історія звернень ні, про сервіс ні. Ну, капець. От трошечки, ну, типу, як? Баланс. Точно не тут. Як так? Замовлення, історія. От так от треба пацьки заходити. І все, в принципі, чітко видно. Значить, одне замовлення було за 136 гривень. 136. О, то нічого собі, слухайте. За 2 години 833 гривні грязних.
мінус 15% приблизно з всіх агрегаторів. 700 гривень чистих. Тобто за 2 години з 10 до 12 я відбив тупо оренду ліфа. От так от. А тепер давайте підрахуємо, що взагалі за сьогоднішній день вийшло. Статистика. Тут 800 гривень. Плюс Bolt. Ну, я трошки тут наїздив, це 210, виходить, так? Да? Днем я їздив сьогодні? Ні, не їздив. Плюс 210. І на восьмірках щось там трошки накатав. Зараз подивимося, що там. Статистика. Ого, трошки, чуєте? 878. Плюс 878. Ні, не 878. А треба ж чисту касу порахувати. Ну, хай... Хай там буде, виходить, 100 гривень з 800 гривень комісії. Це 787, хай 787. Так. От. І мінус з того, з тих з болтовських замовлень, мінус 30 гривень приблизно. І вийшлася от така чиста каса. То слухайте, мінус, виходить, оренда ліфа і отака чиста каса. Ну, якщо відняти ще сотню за паливо, типа за світ, то виходить отака от. Ну, це якщо не рахувати чай, поняли? Чай, якщо рахувати, то там якраз сотка ця набіжить на паливі. Через то я паливо не рахую. 1000 гривень, в принципі, непогано. З урахуванням того, що я і вдома побув, і покатався, і зарядку цю порішав питання. Коротше, непогано, непогано, я думаю. Ну і дивіться, 50 кілометрів я вже в Стрижівці. 53 плюс 50 буде 103. Десь просралося, виходить, грубо кажучи, 25 кілометрів. Ну, не без цього. Так як я по трасі їхав, то в принципі нормально. Капець, як от закрив вікно, просто духота така була, що я вже весь мокрий. Зараз обвіє мене мокрого, треба трошки закрити. Оп. Ну і зараз на зарядочку ставимо. Я надіюсь на те, що, ну, в принципі, нема на що надіятись. Виключать світ, то виключать. Головне, що я сьогодні порішав зарядку, яка не переключає ампераж на 8 ампер з 16 в той час, коли світло пропадає. Так що, пацани, все має бути гарно. Я так дивлюсь, що щось... А, на стовбі горить світ, значить світло є. Ну, все тоді. Давайте, до завтра.